вітаю, друзі. Наша знімальна група зараз знаходиться у Києві. Це перетин вулиці Казиміра Малевича з Ямською. Тут сталося ДТП за участю двох автівок. Це Honda, перепрошую, як ви бачите, розтрощена передня частина, а також, скажімо так, права бокова у червоної автівки. Це автомобіль Шкода. Ми вже поспілкувалися з поліцією, також з водієм Honda. Він каже, що виїжджав з вулиці Ямської на своє зелене світло. Їхав він по прямій на вулицю Німецьку і в якийсь момент отримав потужний удар від автомобіля Шкода. Каже, начебто, що кермувальниця на Шкоді намагалась проскочити вже на своє червоне світло. Але, знову ж таки, версії водіїв різняться, тому що сама водійка каже, що їхала також на своє зелене світло, а водій начебто повертав сюди праворуч вже підстрілку і мав надати їй перевагу у русі. Тут працює поліція, яка вже, власне, буде з'ясовувати, хто порушив, чекають відео з реєстратора, тут начебто є якийсь очевидець, хто все ж таки поїхав не на той сигнал світлофору. Але попередня версія ось водія Honda, що він з Ямської їхав по прямій на своє зелене світло і вже отримав удар від водійки червоної автівки Honda, яка їхала по прямій по Казиміра Малевича. Бачимо, що також у Шкоди такий 10-метровий гальмівний шлях є. На щастя, у цій пригоді обійшлось без травмованих. Хочу сказати, що в принципі затору як такого немає, то по світлофорах лише ось таке скупчення автівок. Ми залишаємося на місці, тут також працює наш оператор. Більш детальніше 19-й на телеканалі ЧПІ-інфо. Також зможете ознайомитись з інформацією оперативно, це на нашій інстаграм-сторіночці magnolia.tv, також можете підписуватись, або ж на сайті magnolia.tv. Не забувайте бути обережними, на все добре.